будь ласка, для того, щоб навчити наших лаксиків, наших героїв, яких ви навчаєте, що потрібно, якими потрібно бути вам учнями? Слухняними, активними, старанними, грамотними, молодці, добре. Так відбувається навчання на подвір'ї Малої гуманітарної академії, що у Хортицькому районі Запоріжжя. Урок української мови для учнів 3-го Б-класу розпочався сьогодні о 9-й годині ранку. За структурою ми розпочали із мотивації дітей, далі ми виконували вправи, дітки працювали, читали текст, потім картками давали відповіді на запитання, так їм дуже подобається. Фізкульт-хвилинка в нас була такого патріотичного змісту, дітки виконували рухи під час пісні. Так, обов'язково на кожному році ми проводимо фізкульт-хвилинки різних напрямків, можна так сказати. Так? Якщо ми в класі, то в нас фізкульт-хвилинка як демонструється ще на екрані, в нас великий гарний екран. Дітям такі заняття на вулиці до вподоби. Чи подобаються вам такі уроки і чим? Так, дуже. Подобається, тому що це корисно на свіжому повітрі. Як вам такі уроки на свіжому повітрі? Подобаються? Так, тому що тут свіже повітря. За словами директорки Запорізького колегіуму «Мала гуманітарна академія» Світлани Павлової, дітей цього класу для проведення уроку «Просто неба» розділили. З 30 учнів на ньому присутні 14. Це не весь клас, це половина класу. Половина класу зараз працює із шкільним психологом. Психолог проводить психокорекційну роботу. А друга половина класу із учителем працює на уроці читання. Зараз перед нами сидять учні 3-го класу. У них є такий предмет, як Всесвіт. Саме в цьому класі, який працює за програмою нетиповою «Крила успіху». У інших класах є предмет дуже схожий за своїм змістовим наповненням. Це «Я досліджую світ». Такі уроки завжди проходять на свіжому повітрі. У випадку погіршення погодних умов діти повернуться до навчання у класних кімнатах. Проте, за словами директорки школи, обов'язкове перебування учнів на свіжому повітрі передбачене навчальною програмою. Ми, безумовно, орієнтуємося на норми санітарні, які є затвердженими. Ніхто дітей тримати на подвір'ї, якщо це буде холодно, звичайно, не буде. Але відповідно до санітарних норм діти можуть перебувати на подвір'ї навіть при температурі нульовій, дивлячись на це, скільки вони будуть перебувати. Ну, уроки при такому холоді ніхто проводити не буде, але динамічні паузи у нас чітко затверджений розпорядок роботи школи, і в початковій школі є обов'язкові динамічні паузи, тобто коли діти проводять на подвір'ї двічі по 20 хвилин в першу половину дня. Ще не було такого дня, окрім дощу, коли наші діти не виходили б на подвір'я. Урок завершився, діти повертаються до навчальної кімнати, де їх очікує решта однокласників. У коридорі школи на підлозі є розмітки руху учнів для дотримання соціальної дистанції. Проходять уроки «Просто неба» і в Запорізькій загальноосвітній школі «Основа». Тут парти розташували перед входом до навчального закладу. Спочатку, ще в серпні місяці, ми навіть парти виносили на спортивний майданчик, там, де можна було організувати цей процес. Але помітили, що затінку там немає з 8-ї години. І тоді в педагогічному колективі виникла така думка, а що, якщо ми у затінок винесемо парти, але попереду школи? Всі бажаючі класи можуть вийти на свіже повітря. У нас є онлайн-графік. Вчителі, відповідно від змісту і форм запланованих робіт, якщо у них не використовується техніка, якщо немає додаткового обладнання на уроці, яке неможливо винести на вулицю, то, звичайно, напередодні записуються у табличку і виходять. За словами Алли Любимової, після кожного уроку на перерві парти дезінфікують. Анастасія Шевченко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.